цікаву книжку. Це коротка, стисла, але правдива, абсолютно, як на мене, правдива історія України. Для дітей і дорослих. Щоб, прочитавши її, діти могли розуміти приблизно на їхньому дитячому рівні історію України, а батьки, прочитавши, могли так само коротко і легко пояснити дітям історію України. Книжка дуже цікава, і ми, перечитавши її, переконалися в тому, що вона вартує поваги. Тому маємо тільки 4 екземпляри. Будемо роздавати так. Одну нашому бразеру, оце одну вам на двом, це одну вам з... І одну вам, пане. А давай синові, йому треба. Син. Він якраз буде в університеті вчити українську мову. Дякуємо. Дякуємо дуже. Читайте. І це якраз на моєму рівні буде, що я зрозумів. Дякую. Very cool. Gotcha. Yep. Така, я дуже прошу, мені це потрібно для звітності. Станьте до фото з книжками, будь ласка. Так, так, так. І сьогодні хочемо. Окей. Щоб люди, які випустили цю роботу, були втішені... втішені з того, що ця книжка вже поїхала в Канаду. Ще вчора вона була випущена в Україні. Вчора? Ну, позавчора. Ну, ладно, місяць тому. Ладно, місяць тому. Ви, станьте на фотографію. Наталка, вставай. Ні, мені треба, щоб я виставив. А, для часу можеш зробити? Давай. Давай, не сіла батарейка. Сіла. Хочеш на його? Зроби на iPhone, так. У мене ще не сіла. Сьогодні на фотографію. Окей. Хто буде в цій фотографії? Давайте. Енді, вставай з книжки. Андрій, тримай книжку. Бо буде іспит наступну неділю. Я нині ще іспит. Щоб ти не гуляв, а вчився мені. Василь, ти теж встань. Окей. Хлопці. Лисагерський. Надежда, мой компас. Іди сюди. Компас. Не хочеш дівати майку? Є. Надежда там. Сережа, о, добре, обернувся. Добре, маємо. А тепер чекайте секунду. Тепер Надежда. Можна вас? Що, я хочу? А я не дістала манікюр. Що тобі дало? Манікюр. Манікюр. Ти дістала манікюр. Манікюр не стала. Добре. Тобі не дістала. Дякую. Це насправді. Я бачу. Що це ти? Увагу, які красиві і дуже цікаві малюнки робив журавель. Дивіться, виглядає, наприклад, Мамай. Це реально, в кого немає ще тату, раджу. Диви. Або принт на футболку. Чекай, хто цей художник? Цей художник Юрій Журавель. За Твінтаду. Це ще Твінтад. Вокаліст за Твінтаду. О, окей. Він малює просто фантастично.